Добра порада, Анатолій Костецький. Звичайного теплого літнього дня зустрілись якось осел і свиня. Були вони вічність, як кажуть знайомі, та тільки вітатися першим нікому чомусь не хотілося. Гордість чи що, не знаю. Та кожний повзмовчки пройшов, і далі пішли, наче досі й не знались. Лиш потім про себе весь день міркували. Свиня міркувала, що взять з віслюка? Осел – це осел, то вже вдача така. Осел міркував, так і пре навмання. Ох, правдоньку кажуть, свиня – це свиня. Як хочеш ослом чи свинею не стати, затям. Краще першим завжди привітатись.